Дослідження під назвою «Цінності волонтерів» нещодавно провели представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада». До опитування долучили волонтерів, а також представників влади та бізнесу Сум, Запоріжжя та Хмельницького. Які питання ставили, які відповіді почули і про що говорять ці результати, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю! Гостя нашої студії – регіональна координаторка всеукраїнської ініціативи «Активна громада» Юлія Мазур. Юлю, вітаю! Вітаю! Юлю, потужний волонтерський рух в Україні зародився ще за часів Майдану. І 2014 рік, старт російсько-української війни, він так набрав обертів, а уже повномасштабне вторгнення, 22-й рік, лютий, березень, набрав взагалі величезних масштабів. Чому вирішили дослідити його саме зараз? Взагалі багато було досліджень різноманітних, і різні організації, звичайно, досліджували, тому що це явище, цей громадський рух, він є досить важливим, і якщо брати зараз саме в контексті війни, то це є важливою частиною нашої боротьби проти Росії і, звичайно ж, нашої перемоги. Ну і це показує, яка кількість небайдужих людей, активних людей є в нашій країні. Тому потрібно, звичайно ж, враховувати, які є настрої волонтерів, чому вони долучаються, як далі трансформувати їхню активність, їхню діяльність, вже потім і для відбудови України, і взагалі для побудови і розквіту демократії в нашій країні. Тому, звичайно, не тільки наша організація займається дослідженням волонтерського руху. Зараз це дуже актуально, і знову ж таки скажу, що волонтерство – важлива частина нашої боротьби і майбутньої перемоги. Я вже зауважила, що проводилось дослідження в трьох містах – це Запоріжжя, Суми та Хмельницький. Чому саме на цих містах зупинилися? І давайте більш детально поговоримо про методику, яким чином проводили дослідження. Вибрали ці міста, щоб вони так в різних куточках України, таких більш-менш безпечних. І саме там є наші координатори, які працюють, і тому вирішили обрати такі міста. І проводили це не ми, координатори, ми більш такою організаційною роботою займалися, а саме дослідження проводили експерти із організації Active Group, які вже досить тривалий час працюють в Україні і досліджують різноманітні соціологічні питання, і дослідження саме проводилося якісним методом, тобто це було таке поглиблене інтерв'ю, спілкування навіть більше у фокус-групових таких кімнатках, можна так сказати, де найбільша кількість учасників це була 7, від 7, перепрошую, до 10, для того, щоб дійсно опитати кожну людину, ставити такі відкриті питання, більш уточнюючі питання стосовно того, що впливає на волонтерський рух, як він розвивається, яке майбутнє бачать представники тої чи іншої категорії респондентів, і взагалі, як покращити, що потрібно для того, щоб волонтерський рух дійсно ставав таким більш професійним, організованим і в майбутньому не зник, так, а трансформувався, можливо, в щось інше, в якісь інші рухи і інші справи творив. Саме дослідження, воно тривало кожної фокус-групи від години до півтори години, в залежності від кількості учасників. Всі опитування і інтерв'ю, вони були анонімного характеру, для того, щоб люди могли розкритися, не переживали, що, можливо, там скажуть якусь таку інформацію, про яку вони б не хотіли розголошувати. Тобто в дослідженні, якщо подивитися, ви не побачите ні прізвищ, навіть статі ми не вказували, а просто респондентом сказав те, респондент сказав те. Такі там короткі цитати тільки подаємо, для того, щоб і довіра збереглася між учасниками, і дійсно, щоб це було репрезентативне дослідження. І про такі глибинні теми ми хотіли поговорити, щоб учасники почували себе вільно і безпечно. Щодо Хмельницького, наскільки активно хмельницькі волонтери, так і також представники бізнесу та влади взяли участь в цьому дослідженні, і що говорили після, і якими враженнями ділилися, наскільки важливо от такі дослідження проводити зараз? Вдалося швидко зібрати групи. Стосовно волонтерів, то приєдналися представники різноманітних і ініціативних груп, і волонтерських фондів, і благодійних фондів, навіть були представники міжнародних благодійних організацій. Так само і інші групи теж зголосилися, тому що розуміють важливість цієї теми.
І, звичайно, говорили багато про те, що навіть ось в такій закритій атмосфері важливе спілкування, тому що в нашій такій постійній гонці, де дуже багато завдань, і волонтери дійсно вони перезавантажені зараз. Немає часу навіть для того, щоб поспілкуватися, обговорити ось такі там, які є проблеми, що мотивує волонтерів, чому там певна частина волонтерів перестають займатися цією роботою, які є загрози волонтерського руху, а які навпаки перспективи для цього є. І навіть просто розповісти там про те, як вони себе відчувають, що їх самих конкретно цю людину мотивує. Тобто це для них було таким теж приємним і корисним досвідом, де можна було просто поговорити, обмінятися думками, обмінятися досвідом. Угу. Ну, власне, давайте тепер перейдемо до результатів цього дослідження. Є там такий пункт, як зміна кількості волонтерів та оцінка зміни кількості. Про що він? Ну, всі учасники у всіх групах відмічали те, що кількість волонтерів вона коливається. Звичайно, там в 2014 році, як ви говорили, була велика хвиля. На початку вже повномасштабного вторгнення була знову ж таки велика хвиля. І закономірні процеси, те, що змінюється, зменшується певна кількість волонтерів. Певна частина – це ті, які на початку, можливо, так долучилися, був емоційний порив. Згодом вони вже перестали або волонтерити там на повний робочий день, скажімо так, або якось трансформували, змінили свою волонтерську діяльність. І це нормальні природні причини, тому що на початку лютого, на початку повномасштабного вторгнення ми не знали, що буде далі, що буде завтра, через тиждень, через місяць. Далі, коли вже більш-менш стабілізувалася ситуація, коли вже більше інформації ми дізнавалися, звісно, певна частина волонтерів вони повернулися на роботу, певна частина людей була змушена переїхати за кордон, там, чи самі для того, щоб рятувати своє життя, чи життя своїх дітей. І, звісно, що трошечки зменшилась частина. Зараз велика частина волонтерів, чоловіків, звісно ж, вже перейшли у Збройні Сили України, що також вплинуло на кількість волонтерів. Ну і навіть не завжди потрібна була, скажімо так, вже з плином часу така кількість волонтерів. Вже були такі випадки, коли організатори там цих волонтерських організацій чи фондів не могли знайти, наприклад, вже якусь роботу для того чи іншого волонтера. Було і таке. І, ну, і звичайно, була і інша ситуація вже через більший термін часу, коли на якісь волонтерські процеси, де потрібні саме люди, не вистачало людей. Тому всі оцінювали те, що змінюється кількість, вона коливається. І, звичайно, коли стають такі якісь страшні події в країні, ну більш вже страшні, ніж ті, що у нас щодня, наприклад, це як підрив росіянами Каховської гідроелектростанції, тоді знову ж таки збільшилася кількість волонтерів, бо потрібно було допомагати рятувати людей, рятувати природу, рятувати тварин. І це нормальні процеси, так, і, на жаль, або на щастя, однією з причин там збільшення кількості волонтерів це є якісь такі вже більш масштабні катастрофи, більш масштабні злочини росіян. Але з іншого боку, це показує, що люди там не звикли до війни, як багато хто можливо і говорить, а дійсно відкликуються і там можуть залишити там свою роботу чи своє таке більш-менш комфортне життя, якщо можна це так назвати, і знову ж таки долучитися до ось цього волонтерського руху. Як змінюються самі волонтерські організації, особливо ті, які розпочали роботу ще в 2014 році, ну і, в принципі, ті, які з 22-го, вже з 24 лютого, вже ж теж тривалий час пройшов. Як вони трансформуються? Що говорять і яким бачать своє майбутнє десь через 5 років, наприклад? Ну, я теж хочу зазначити, що ми тут все ж таки більше, коли зараз говоримо волонтер, ми розуміємо, що це та людина, яка працює саме в контексті війни. Так? Бо і до 2014 року у нас були волонтерські організації різного спрямування, і екологічні, і зоозахисні. І дітям так, допомагали. І, звичайно ж, на доброчинність різноманітну. Зараз люди все ж таки більше фокусуються на війні, що логічно. І дійсно, з плином вже майже півтора року повномасштабної війни, ми бачимо, що з результатами дослідження, що організації, вони трансформуються також. Це як життєвий цикл будь-якої організації, де працюють люди. Вони стають вже більш професійними. Часто зазначали респонденти, що такі якісь дрібніші ініціативи чи організації, вони почали або об'єднуватися, або долучатися до якихось більш таких крупніших чи глобальних вже благодійних фондів, організацій, волонтерських ініціатив.
ініціатив, тобто почали об'єднувати свої зусилля, бо дуже часто була проблема те, що паралельно відбувалися або збори, або якась допомога збиралася на ті самі процеси, і самі волонтери чи організації не знали про це. Тобто вони робили паралельну роботу в той час, коли можна було якось це більш організовано зробити, скоординувати, і, наприклад, ті ресурси і людські, і матеріальні, і фінансові спрямувати ще на якийсь напрямок. Тому тут ми говоримо і про професійність самих волонтерів, тому що якщо там всі зазначали на початку, не розуміли, що там таке це БПЛА, чи так само якесь обладнання медичне для військових, то зараз вже там люди, які вже волонтерять тривалий час, вони вже розуміються на всіх там і комплектації, і що потрібно, які там матеріали хороші, які там неякісні, і не варто на них витрачати ні кошти, ні зусилля. Тому так, і укрупнення, скажімо так, можна назвати, і професійність самих і організацій, і волонтерів. І, звичайно, те, що потрібно працювати з цими організаціями, тому що коли на цій першій просто емоційній хвилі люди, звичайно, певний час тримаються, але не завжди, ну, далі знову ж таки йде якийсь спад. Хтось, можливо, думав, що війна там за місяць-два, за півроку, всім, ну, я сама так теж мріяла про це, так закінчиться, але ми бачимо, що це тривалий процес, не всі люди готові до цього, з різних причин є і якісь емоційні, моральні, психологічні причини, а є і матеріальні, тому що в людей вичерпується там якийсь фінансовий запас, і їм потрібно просто йти на роботу для того, щоб утримувати себе і свою сім'ю. З тими, які залишилися і можуть собі дозволити, і бачать в цьому своє теперішнє майбутнє, потрібно працювати, тому що це люди, це організм, організації, і потрібно системна з ними робота. Але бачать вони от там через 5 років волонтерську діяльність, і що вона може трансформуватися? Ну, звичайно, тому що коли закінчиться війна нашою перемогою, нам потрібно буде велика, потужна, знову ж таки, сила і інтелектуальна, і матеріальна, і людська, фізична робота для того, щоб відновлювати Україну. І цей процес точно затягнеться на багато років, і вони, ну, розуміють це, і волонтери, і організації, і готові до цього. І, звичайно, є і багато там побоювань щодо того, як буде, тому що багато є питань про те, як буде регулюватися волонтерська діяльність, саме ці фонди, фінансова звітність, так, і немає якоїсь такої поки що чіткості, ясності, і тому виникають різноманітні побоювання. Багато, наприклад, там ініціатив, вони, можливо, навіть бояться відкривати оці, говорили про це, що там банки, так, на збір коштів, тому що незрозуміло, як далі, якщо почнуть там оподатковувати під 20%, ну, це люди переживають за це. Але готові і готові над цим працювати. І це ще один показник того, що потрібно все ж таки комунікація і інформування, чіткість і прозорість. Це, мабуть, найголовніше, що потрібно для розвитку от волонтерського потужного руху у майбутньому. Ну і не дарма, мабуть, ви запросили до опитування і представників влади, і представників бізнесу, тому що це така взаємодія, без якої неможливий потужний волонтерський рух. Про що говорили, що позитивно відзначали, а що, можливо, теж турбує і якої більшої підтримки потребують? Ну, я ще скажу, що коли збирали групи, наприклад, важко було отак, ну, віднести людину до якоїсь певної категорії, тому що, ну, зараз мало таких людей, які, ну, не донатять, не беруть участь в волонтерських якихось заходах, чи там, наприклад, у вільний час щось йдуть і допомагають. Тобто я, коли шукала людей, навіть там запитувала, до якої групи ви себе більше хочете віднести, бо немає, ну, неможливо було... Підприємець, але і волонтери. Так, звичайно. Також. Так само представники влади, в нас багато хто займається волонтерством. І теж це гарний показник того, що в нас суспільство активне і небайдуже. І, звичайно, ми запросили ще ці дві категорії і сторони розвитку волонтерського процесу і взагалі нашої країни, тому що, ну, це суб'єкти, які володіють певними ресурсами, які володіють владою прийняття рішень, які можуть
чи спростити діяльність і життя волонтерів, або навпаки її погіршити. Угу. Тому важливо було почути їхню думку, як вони також бачать, що можуть зробити зі свого боку, ну і запитати самих волонтерів, що їм потрібно від цих суб'єктів. А що озвучували? Самі волонтери зазначали, що співпрацюють, звичайно, із владою, із бізнесом. Легше співпрацювати з бізнесом. Ну, найперше відзначали це тому, що там немає таких забюрократизованих процесів, як у влади. Також часто зазначали, що представники бізнесу, вони навіть не хочуть афішувати свою волонтерську діяльність, або просто навіть не тільки волонтерську, а те, що вони там дають якісь кошти, матеріали, тобто вони якось не зациклюються на цьому. Але з іншого боку, можливо, це і не дуже добре, бо про хороші справи треба говорити, щоб мотивувати інших людей, щоб показати, що там і ось такі там місцеві бізнес, підприємці нас підтримують. В контексті влади говорили більше про місцеву владу, бо це були, мабуть, більше представники волонтерів, які працюють на місцях, і теж говорили, що часто, наприклад, так як я говорила, що представники влади володіють певним ресурсом, то надавали приміщення, наприклад, під організацію волонтерських центрів, центрів якоїсь допомоги, або там на пільгових умовах, або за дуже маленьку орендну плату. Або взагалі безкоштовно. Так само це в них є в представників влади важливий такий інформаційний ресурс, бо вони можуть сконтактувати і бізнес, і волонтерів, і так само мають виходи на різноманітні міжнародні фонди, на інші країни, які теж можуть допомагати. І володіють великою інформацією. І особливо на початку повномасштабної війни це було дуже важливо, коли створювалися найзвичайні якісь телеграм-канали чи в інших соціальних мережах інформаційні якісь канали для того, щоб просто комунікувати між людьми. Щодо негативу, то знову ж таки говорила, що це важко. Наприклад, коли потрібно швидко отримати якісь ресурси, від влади ти цього так швидко не можеш отримати, знову ж таки через те, що повинна пройти певна процедура. До бізнесу звернутися легше, вони мобільніші і не залежать від, скажімо, такої бюрократизації. І відмічали деякі респонденти про те, що все ж таки є люди, які, наприклад, хочуть допомагати чи долучатися для того, щоб отримати собі якісь політичні бонуси, скажімо так, і багато хто вже там включається в майбутню так якусь політичну боротьбу. Але це поодинокі дуже випадки, і, звичайно, більшість все ж таки зазначили, що співпраця є, вона так само і змінюється, тому що на початку дуже багато представників місцевої влади, вони теж почали волонтерити, і разом працювали у цих фондах. Звичайно, що потім вони змушені були повернутися на свої робочі місця для того, щоб забезпечувати діяльність громад. Тому ця співпраця, потрібно її також висвітлювати, якось більш координація потрібна, інформування. І, звичайно, щоб вона була практичною. Якщо там приймається якась програма на підтримку волонтерства, щоб вона була розроблена з залученням самих волонтерів безпосередньо. Щоб вони там були головною дієвою особою, тому що вони краще знають, що їм потрібно, яка підтримка. І щоб дійсно такі програми, на які потім будуть виділятися кошти, щоб вони були дієвими. Чи говорили волонтери про своє вигорання? І якщо так, то що їх все ж таки мотивує працювати далі? Ми запитували про те, що мотивує волонтерів долучатися до волонтерства і яка мотивація, коли волонтер припиняє свою там волонтерську діяльність. Звичайно, що можна виділити теж певні категорії. Наприклад, перше – це те, що люди хочуть бути дотичними все ж таки до нашої боротьби у свій спосіб. Так? Не всі там можуть піти у лави Збройних сил України, але бути дотичним, не сидіти склавши руки, багато хто хоче. І це найперша така була хвиля, коли люди не хотіли просто бути байдужими і бачити результат. Коли багато хто зазначав, що мотивує дуже те, коли ти бачиш, що там допоміг якійсь сім'ї, чи відбудували будинок, або там, коли здавалось неможливим знайти якесь обладнання там для військовослужбовців, вони це зробили, доставили і побачили, що там це врятувало велику кількість життів. Це їх мотивує, заряджає, і більше їм, наприклад, нічого не треба. Також представники волонтерських організацій зазначили, що зараз дуже багато людей, які доєднуються до них, це ті, в кого або хтось служить в Збройних силах України, або це хтось, що щось втратив, там майно своє, наприклад, чи близьких людей, які загинули від російської
агресії, це, наприклад, серед внутрішньо переміщених осіб також може бути. Ось вони на постійній основі волонтерять, бо вони або можуть втратити там близьку людину, чоловіка, брата, сина, або вже когось втратили, або щось втратили, і таким чином вони хочуть пришвидшити нашу перемогу. Ну і ті, хто цінує, наприклад, людей, які є в цій організації, вони для них є авторитетом, вони довіряють цій людині і долучаються до волонтерства, бо розуміють, що дійсно це так робота, і яка йде на результат, і так на авторитеті там людей. Авторитет лідера, наприклад, так, також їх мотивує. Mm-hmm. Щодо того, чому люди припиняють, звичайно, не перше це називали вигорання. Знову ж таки, не всі люди були готові до того, що війна це на довгий час, так. І коли спочатку ти віддаєш всі сили без перепочинку, то це закономірний процес, коли ти втрачаєш там і мотивацію, і бажання. Інша частина, про яку ми вже говорили, це та, що змушена була повертатися до основної праці, і вже не було стільки часу приділяти волонтерству, але вони, наприклад, готові там за певних умов вертатися, знову ж таки, як ми бачимо на прикладі підриву гідроелектростанції. І ті, хто, можливо, розчарувався, тому що, ну, будемо говорити відверто, не всі там фонди, не всі збори, вони є прозорими, і багато особливостей такі, коли були скандали і інформація про те, що наживалися на цій там благодійній якійсь допомозі і продавали потім її, так, коли отримали за кордоном, все це дуже демотивує людей, і таку, ну, віру вони втрачають в діяльність там волонтерських організацій. Тому це теж ще одним доказом є те, що прозорість і інформування постійне – це є важливим елементом діяльності будь-якої волонтерської організації. Що далі з цими результатами? Кому вони стануть в нагоді? Взагалі, коли ось не перше це є такі дослідження, вони є досить помічними тоді, коли якісь чи, ну, будь-які організації громадянського суспільства, волонтерські організації, благодійні фонди. Якщо ми, наприклад, просимо про допомогу грошову, матеріальну в якихось міжнародних організацій, чи коли пишемо грантові заявки, і є підґрунтя на основі дослідження, це посилює вашу заявку, тому ви можете користуватися. Звичайно, ми їх результати будемо надсилати нашим всім учасникам. Вони будуть в вільному доступі, так само, якщо комусь потрібно там скористуватися і використати в своїх якихось матеріалах. І, звісно, що на основі цього дослідження ми бачимо, як далі розвивати волонтерський рух, що з цим робити, які для місцевої влади, наприклад, які заходи, програми, як налагодити співпрацю, чи налагоджувати співпрацю, якщо вона у вас ще не налагоджена в громаді, з волонтерами потрібно, через які канали комунікувати. І, звичайно, багато там можна почитати цитат від самих опитуваних, що вони говорять на те чи інше питання. Тому що дослідження велике, і там думок теж багато. Наприклад, багато хто відзначав те, що все ж таки до волонтерських організацій вже потрібно приміняти якісь такі інструменти, як до звичайних організацій, до бізнесу так само. Тому що потужно потрібно розвивати СММ в цих організаціях, бо зараз вже, ну, багато хто говорив, що важче стало отримувати ці кошти, і навіть з'явилася якась така певна конкуренція між волонтерськими організаціями. Це теж нормально, тому що людина зараз, ну, звичайний там громадянин, обирає, так, куди задонатити певну суму коштів, там має якийсь резерв, на що може задонатити. І потрібно вміти донести людині важливість цього збору, чи там долучитися просто фізично, навіть підтримати те чи іншу волонтерську діяльність. Тому комунікація і праця з волонтерами теж є важливою. І це треба розуміти, бо просто коли приходять люди, це одне. Але затримати їх в організації, розвивати їх, так само боротися з цим вигоранням, проводити якісь зустрічі, різноманітні, також організовувати тренінги для волонтерів. Це важливо, це потрібно для того, щоб вони відчували себе важливими. І так само багато хто зазначав, що потрібна інформаційна кампанія для того, щоб от волонтери, вони дійсно суспільна вага була і не забували про них, і для того, щоб вони відігравали і, ну, важливу роль, їх визнавала і держава, і суспільство. Тому що це дійсно важка робота, і без волонтерів ми б не протягнули, мабуть, стільки часу.
Можемо говорити, що цей потужний волонтерський рух, який насправді ну дуже розвивається, він є однією з важливих складових розбудови громадянського суспільства в Україні? Звичайно, тому що це ж і є громадяни, і зараз тому і важливо там їх не загубити, не розгубити, не здемотивувати, тому що далі в нас будуть нові виклики, і знову ж таки, це є активні люди, небайдужі люди, які готові долучатися до будь-яких там процесів, не тільки з порятунку, можливо, життя, як зараз, що в нас зараз нагальне, але й далі і розбудова країни, і розбудова демократії, як на місцевому, так і на загальнодержавному рівні. Ну і, звісно, і моніторити далі всі ці процеси, які будуть в нашій країні, для того, щоб дійсно запобігати повторенню помилок, які у нас вже були в нашій державі в минулому, і дійсно боротьби далі із корупцією і підтримки розвитку демократії. Тому з ним потрібно рахуватися, з цим рухом волонтерським, його підтримувати і далі ну, трансформувати в якісь інші русла. Юлія, я вам дякую. Дійсно, дуже цікаві результати дослідження. Нехай вони для багатьох стануть в нагоді. І щось дійсно розвивається, змінюється. І найголовніше, нехай рух цей розвивається. І більше людей донатять, підтримують і таким чином наближають нашу перемогу. Так, дякую. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Обирайте волонтерську організацію, якій довіряєте. І обов'язково підтримуйте наших захисників. Тільки так переможемо. До зустрічі.